Змагання проводяться в 4 етапи. Позаду конкурсантів – шкільний та обласний етапи. Третій, загальнонаціональний, проводився на онлайн-платформі. Діти отримували завдання у додаванні, відніманні, діленні та множенні. Рахували усно, без допомоги будь-яких електронних засобів. Швидкість та правильність рахування оцінювалися балами. Той, хто набрав найбільшу кількість балів, став переможцем. У учасників з'являється якесь рівняння, наприклад, 2 плюс 2, і вони швидко повинні набрати відповідь, натиснути «Окей». Але рівняння ускладнюється, тобто там є майданчик з 5 різних рівнів. Школярів розподілили на кілька номінацій від 1 по 11 класи. Це переможці запорізьких, токмацьких, кам'янко-дніпровських, михайлівських, мелітопольських шкіл. Змагалися і дорослі – вчителі та батьки. Їх, відповідно, називали сіньорами та сіньоритами. Тут у нас зараз 14 учасників, які показали найкращий результат в Запорізькій області. І зараз вони змагаються з усією Україною за можливість представляти українську команду на міжнародних рівнях. В цьому році міжнародні змагання проходять в Латвії 2 травня. І от зараз, через годину, ми дізнаємось, хто з наших учасників буде представляти нашу країну. У змаганнях вп'яте взяв участь учень 7 класу Запорізької гімназії номер 28 Микита Сапронов, котрий неодноразово отримував призові місця. Аби досягти таких успіхів, хлопчик тренується щоденно не менше години, каже мати школяра. Щоденно для того, щоб був результат. Щоденно і за принципом ускладнення завдань. Сьогодні рахуємо у межах від 23 до 26 тисяч. 26 тисяч 600 – його особистий рекорд. Тобто тут, як у спорті, без тренувань нічого не вийде. Більше того, на всіх змаганнях ми зі своєю мишкою. Це та мишка, до якої він звик. Звик до її величини, її руху. Все це має значення. У результаті змагань в категорії учні 7-11 класів Микита Сапронов посів 2 місце. Що було важко? Ділити. Ділити? Так. Наприклад, які цифри ти складав, які ділив? Ну, п'ятирозрядні плюс п'ятирозрядні ділив на якісь шестирозрядні з нулями, на трьохрозрядні з нулями. Микита продемонстрував журналістам Суспільного, як він рахував під час конкурсу. 4258 плюс 687. Це буде 4945. Разом із Микитою Сапроновим до 4-го міжнародного етапу конкурсу готуватимуться й Анастасія Лисенко, учениця Запорізького багатопрофільного ліцею номер 62, та Олена Цимерман, вчителька цього ж навчального закладу, котрі також показали високі результати. Загалом до Латвії у травні відправиться українська збірна у складі 28 учнів та вчителів. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.